Як будуть розвиватися, по-вашому, події після того, як Сі Цзіньпінь фактично заявив про підготовку Китаю до війни? Китайське Міноборони вже анонсувало боротьбу за міжнародну справедливість разом із Росією, і західні медіа пишуть про те, що, судячи по тому, що відбувається в Китаї по його поведінці, то Китай готується до глобальної війни. Чи можливо це і у який спосіб? Я не думаю, що Китаю зараз цікаво вступати в війну. Я думаю, що Китай грає, безумовно, свою гру. Ця гра далеко не подобається нам, але все ж таки давайте подивимося реалістично. Китай, попри ті заяви, які вони роблять, конкретної практичної допомоги, якоїсь, крім дипломатичної, це теж важливо, але все-таки крім дипломатичної, ми не бачимо, що Китай сьогодні якось реально допомагає Росії там озброєнням чи чимось ще. Тобто мені здається, що зараз скоріше йдеться про те, що Китаю вигідно, як би це не звучало, але Китаю вигідно насправді та ситуація, яка є зараз. Їм вигідно, щоб Росія ослаблялася, щоб Росія остаточно, ну, далі вже нема куди, да, розірвала свої відносини з Заходом. Відповідно, у неї був лише один шлях до Китаю на схід, щоб Росія все більше ставала китайським васалом, те, що, власне, зараз відбувається. І Китай тільки виграє від цього всього, отримує дешеві російські ресурси, отримує Росію як податливого, слабкого партнера, яким дуже легко маніпулювати, бо варіантів в Росії вже особливих ніяких немає. Китай — це їхня єдина, якби, опора, єдина надія. Тому я не думаю, що Китаю є сенс зараз робити якісь божевільні ризики, вступати в непередбачувані сценарії. Все поки що плюс-мінус іде по їхньому сценарію. Єдине, що очевидно, Китай навряд чи буде влаштовувати повний крах Росії, навряд чи їх буде влаштовувати крах саме Путіна. Я думаю, що Путін якраз їм дуже вигідний. І в цьому плані, можливо, вони розглядають варіант, що десь вони будуть, можливо, цьому протидіяти. Але от поки в такому форматі, як зараз, я не бачу особливо причин сильно перейматися з того приводу, що Китай може почати там влізати в напряму війну чи якось дуже сильно Росії допомагати. Поки що не допомагає ніяк. Ну, крім заяв, крім фраз, я ж кажу, так, це теж важливо, але, ну, ні зброї, ні якоїсь економічної допомоги, ні ще чого зараз Росії не надає. Китай треба, що, так, безумовно, це країна з великою економікою і решта, але все, Китай дуже сильно залежить від поставок своїх товарів якраз таки на західні ринки, і будь-які санкції, вони вдарять не дуже там кардинальні, вони вдарять по Китаю ще більш сильно, ніж вони вдарили по Росії. Я думаю, Китай це розуміє, і це не є на сьогоднішній день стратегія Китаю. Китай грає свою гру, у нього там є своя гра на Близькому Сході, от недавно це відновлення стосунків Ірану і Саудовської Аравії, який був посередником. У них свої інтереси в Африці є дуже величезні. У них там свій конфлікт і так далі. Я не думаю, що їм є сенс вгрузати в там, дякую, умовно кажучи, в східноєвропейські справи так сильно, щоб заради цього вступати в війну. Я думаю, що це точно не те, чого треба остерігатися.